Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Які перспективи співпраці України та Туреччини? Яка взагалі зараз співпраця? На якому рівні? Яким є діалог? Про це у найближчі хвилини ми говоримо із Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Ігоре. Добрий ранок. Пане Ігоре, от з огляду на те, що прем'єр-міністр Туреччини зараз перебуває вже кілька днів і сьогодні відкриває саміт в Ялті, в Україні були зустрічі на офіційному рівні, віч-навіч з президентом, також Рада спільно засідала. Наскільки перспективними є дійсно стосунки України та Туреччини, і з якими ініціативами виходили сторони, і знаємо, що вже про щось домовились, більш конкретно, можливо, пояснити нам? Ну, прийнято вважати, що Україна і Туреччина – це економіки, взаємодоповнюючи один одну економіки, і розвиток кожної з країн сприятиме розвитку однієї з країн, сприятиме розвитку іншої. В принципі, це так. Хоча і Україна, і Туреччина хотіли б бачити свої країни як хабами такими, ну, важливо, комунікаційними центрами цієї частини світу. І Туреччина хоче, щоб через неї проходили нафтопроводи, газопроводи, і вона була комунікаційним таким ланкою між Європою і країнами, що видобувають нафту та газ. Україна також заявляє про такі таку потенцію, але очевидно, що Туреччина на цьому шляху просунулася набагато далі. Туреччина зараз – це 17-та економіка світу. За останні 10 років, ну, трохи більше, ніж 10 років правління партії справедливості розвитку, країна на чолі з Реджепом Ердоганом, країна демонструє дійсно вражаючий успіх економічного розвитку і політичної трансформації в країні. Хоча там теж проблем доволі багато і таке інше. Що мене вразило і в цих цифрах, які плануються досягти до 20 мільярдів доларів, це при тому, що в минулому році товарообіг був 6 мільярдів. Можна уявити собі, куди, які горизонти бачать обидві сторони. Пане Ігоре, тут варто відзначити, що цьому має передувати створення зони вільної торгівлі. Так, зона вільної торгівлі, знаєте, як завжди, добре підписувати на паперах, невідомо, як вона буде існувати в реалії. Тобто тут зрозуміло, чому Туреччина і як Туреччина доволі активна, ми можемо бачити, як активно працює в регіоні. Як Туреччина реалізує ту програму, і турецький уряд реалізує ту програму, яку вони ставлять перед собою, створення більше можливостей для турецького бізнесу, розширення можливостей. Да? Я хочу, це буде, напевно, цікаво глядачам, сказати, що переважна частина турецького бізнесу – це середній бізнес. І трохи більше середній бізнес. І в цих інтересах цього бізнесу партія справедливості розвитку працює. І наскільки, і тут виникає проблема або виникає питання, виклики, скажімо, між двома країнами в досягненні цієї бажаної для України і Туреччини мети 20 мільярдів, наскільки сумісні будуть дві економічні моделі? Наскільки вони зможуть ефективно спрацювати. У нас крупний капітал, там середній. Абсолютно вірно, так. Да. І наскільки я знаю, будучи в Туреччині, багато турецьких бізнесменів жалілися, що вони не можуть знайти контрпартнера в Україні. А великий капітал, їм не цікаво працювати з турецьким середнім бізнесом. І це є ключова проблема. Чому я доволі скептично дивлюся на сам факт відкриття зони вільної торгівлі. Пане Ігоре, чому так сталося, на вашу думку, що саме турецька сторона виступала з ініціативи про створення зони вільної торгівлі, про сполучення через паромне сполучення, єдине сполучення через Чорне море Україна-Туреччина? Саме побачили ініціативи від прем'єр-міністра Туреччини, чому Україна мовчить? Ну, частково я вже відповів, тому що Туреччина має чітку, зрозумілу зовнішньополітичну і зовнішньоекономічну стратегію. Ця стратегія прописана як мінімум до 2023 року, і в цій стратегії передбачається збільшення можливостей для турецького бізнесу. В програмі політичної партії турецької написано, що ключова мета – це створення середнього класу. Тобто, чим більше торгівлі, тим більше середнього класу, тим більше добробуту, тим більше відчуття благополуччя. Тобто, це послідовна реалізація програми політичної партії, правлячої в турецької політичної партії.
Тому ми бачимо їх активну реалізацію. От це от відповідь, чому так відбувається. Тому що там вони діють в інтересах великої групи, яка за них голосує, і їх політика цієї політичної сили співпадає з інтересами цієї великої групи. Пане Юрію, от ключовий принцип міжнародних стосунків – це принцип рівноправ'я. З одного боку, ми бачимо, що на сьогодні ми маємо безвізовий режим із Туреччиною на період, коли люди наші відпочивають активно за кордоном. З іншого боку, є заборона продавати землю для українців в Туреччині поблизу берегів Чорного моря. Тобто, чи є насправді дружба України та Туреччини? Ну, справа тим, що в Україні теж заборонено продавати землю іноземцям. Тобто у нас також є проблема з цим. Тобто, ви знаєте, у нас так? Для всіх, а там для українців та Росії. Ні, там та, є певні обмеження. Ці обмеження існували не завжди. Ці обмеження були введені буквально декілька років тому. Для України, я маю на увазі. Для росіян це обмеження діяло набагато раніше. І це було, як стверджують, я тут не буду якби напевно говорити, стверджують, що це було викликано в тому числі незадоволенням турків тим, як себе, скажімо, позиціонують українські і російські бізнесмени, які скуповують цю нерухомість і що вони потім там роблять. Тобто просто незадоволення. І це, як начебто, це от призвело до того, що була така заборона. Хоча це, напевно, не всі пояснення, можливо, є якісь інші глибинні причини такої заборони. Пане Юрію, президент України Віктор Янукович і прем'єр Туреччини Ердоган відзначали, що досить активно турки нам допомагали відбудовувати інфраструктуру до Євро-2012, говорили про нові інфраструктурні проекти. Про будівництво терміналу скрапленого газу поки що не вирішили, чи це на території України, чи на території Туреччини. Наскільки можливо в цьому контексті? Про товарообіг ми згадали, що досить амбітні плани, це 20 мільярдів до 2015 року, інші проекти. А що може зацікавити Туреччину в Україні і Україну в Туреччині? Ну, ви знаєте, от інфраструктурні об'єкти – це об'єкти, пов'язані з серйозними грошима, вливаннями. Так? Тобто треба серйозні інвестиції в такі об'єкти. І якщо брати Туреччину, то вона змогла свого часу створити такі бізнес-умови, які дозволили їй забезпечити постійний приток прямих іноземних інвестицій, в першу чергу з Європи. Так? І зараз ми бачимо, що там цей потік зростає, і лева частка з цих інвестицій йде в інфраструктурні об'єкти. А в Україні, на жаль, все навпаки, тобто все скорочується, прямі іноземні інвестиції. І знов-таки, говорячи про це, треба розуміти, а хто буде платити за ці інвестиційні проекти? Якщо ці інвестиційні проекти або, скажімо, ці проекти інфраструктурні будуть робитися на території України, то відповідно Україна має забезпечити прямий приток інвестицій в ці галузі. Наскільки Україні вдасться це зробити, я думаю, турки, як, скажімо, субпідрядники, вони могли б реалізувати більшу частину цих проєктів, оскільки знаємо, що це вдалося їм зробити в Туреччині. На сьогодні прем'єр-міністр Туреччини в Криму, можливо, він розкаже, яким чином розбудовувати туристичну інфраструктуру. От, там бізнесмени ж будуть збиратися. Можливо, так. Ну, я думаю, що навряд чи він відкриє Америки. Інвестиції треба залучати лише шляхом того, що забезпечувати верховенство права. Це як зробила партія справедливості розвитку в 2001 році, коли прийшла до влади. Забезпечила прозорість і сталість економічних правил. Максимально забезпечила європейські інтеграційні процеси. Тобто імплементувала практично все європейське законодавство в своє і успішно це зробила. Це дуже прості і очевидні правила успіху. Або, скажімо, якщо Україна готова йти шляхом Туреччини, я думаю, що вона також буде успішною. Пане Юре, і варто згадати, що в Криму, можливо, прем'єр-міністр Туреччини буде звертати увагу на те, якою є гуманітарна політика, чи взагалі політика і соціальна по відношенню до кримських татар. Бо ну, що турки, татари, вони мають спільне походження. Тобто можуть бути якісь висновки чи якісь
зауваження з боку Туреччини. Знаємо, що постійно ця проблема кримських татар, вони говорять про те, що немає пропорційного представництва їх в різних гілках влади. В Верховній Раді тільки один народний депутат України, в Криму, в парламенті Криму також там є проблеми з цим питанням. Справді, це велика проблема, оскільки за останні два роки відбулося тотальне скорочення присутності кримських татар у владі. По суті, лишилось лише декілька фігур у владі, а решта фігур були, колишні політики були там, кримські татари були позбавлені влади. Більше того, сьогодні є проблема з кримськотатарською мовою і проблема з тим, що, по суті, немає діалогу між міжлісом кримськотатарського народу і владою. Я думаю, це звертатимуть увагу? Абсолютно. Однозначно на це будуть звертати увагу. І всякий раз, коли лідери кримськотатарського народу приїздять до Туреччини, зустрічаються з керівництвом Туреччини, вони піднімають ці питання. І це така слушна нагода ще раз обговорити вже на вищому рівні ці питання, ці проблеми, вказати кримській владі на недопустимість того, що вона закриває можливості для діалогу. Тобто підштовхнути сторони до діалогу, я думаю, що це якраз можуть зробити президенти. І, можливо, в рамках виникне якась певна ініціатива, яка дозволить все-таки продовжувати інтеграційні процеси кримських татар в українське суспільство більш динамічно, і щоб кримські татари не відчували себе, не відчували тієї несправедливості, яку вони відчувають зараз по відношенню до себе. Пане Юрі, чи надихне зустріч прем'єра і президента України, прем'єра Туреччини і главу української держави, зустріч біля Чорного моря? Тому що знаємо проблеми Босфору, там є проблеми з проходженням українських кораблів поблизу в Босфорському проливі. Можливо, вони про це також будуть говорити, чи будуть порушувати ці питання? Я думаю, не будуть вони порушувати ці питання, тому що проблема Босфору, проблема не тільки для України, а для будь-кого. Там є проблеми, які просто є структурні певні обмеження, тому що Босфор маленький і варто, власне, узгоджувати ці моменти. Тобто і проходження кораблів через Босфор і здолати ці структурні проблеми дуже важко. Але питання чорноморської співпраці, звісно, будуть підніматися. І я думаю, що цей візит і ці переговори, вони будуть сприятими тому, що Чорне море стане справді регіоном, який буде об'єднувати, а не роз'єднувати, як це було впродовж там століть попередньої історії. На завершення нашої розмови хотілося безперечно вас запитати, от є зустрічі на рівні глав держав? Високопосадовці зустрічаються. Як виглядає Україна в очах турків там у себе на батьківщині? Якою там є інформаційна політика? Як вони нас сприймають? Як бідну країну. Як бідну країну, яка дуже погано розвивається. Або взагалі не розвивається. Це в свідомості турків? Це в свідомості турків. А що можна змінити? Змінити? Перестати бути бідними. Бути багатими і розвиватися. Це єдиний спосіб змінити враження про себе навколишнього світу. Бідкатися, коли ми бідкаємося або намагаємося інформаційну якусь політику змінити, але при цьому маючи проблеми всередині своєї країни в умовах інформаційного світу, я думаю, що навряд чи щось вдасться. Зрозуміло. Дякую вам, пане Ігоре, за таку вичерпну відповідь про те, як живуть сьогодні Україна та Туреччина. Дякую, що завітали до нас. Нагадаю, що це була думка Ігоря Семиволоса, директора Центру близькосхідних досліджень. І на завершення ще раз нагадую номер телефона, за яким ви можете ставити свої запитання до гостей програми «Власний погляд» 255-23-98 щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 години. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.